Хочу це підкреслити. 53 інвестиційні гарантії для німецьких інвесторів, для німецьких проєктів. Це дуже важливий момент, який просив уряд, який просив німецький бізнес, і уряд Німеччини пішов на цей крок. Це важливо для підтримки, власне, німецького бізнесу. Це робить нас сильнішими, стійкішими. Щиро дякую бізнес-спільноті Німеччини за віру в Україну. Після повномасштабного вторгнення жодна німецька компанія не залишила український ринок. Для нас це принципово важливо. Підкреслюю, жодна німецька компанія не залишила український ринок. Дякую за це німецькому бізнесу. Більше того, багато німецьких фірм продовжують інвестувати в Україні. Зокрема, такі компанії як Bosch, Coastal, Knauf, ODV Electric та десятки інших компаній, фірм, бізнесів. Дякую їм за цю підтримку, за цей важливий сигнал іншому німецькому бізнесу, за віру в нашу перемогу та наше спільне майбутнє. Для Німеччини та для усієї Європи Україна є полем широких можливостей. Це обопільний рух, коли німецький бізнес інвестує в нашу економіку та отримує не лише прибуток, але й стратегічні вигоди в ключових галузях і сферах. Перша стратегічна вигода – це критична сировина. В українських надрах наявний 21 елемент з 30 визначених Європою як критична сировина – літій, графіт, кобальт, нікель, титан та інші. Сьогодні Німеччина потребує стабільних поставок металів і рідкоземельних елементів для розвитку свого виробництва. Цей попит з часом лише зростатиме. Україна здатна його задовільнити і таким чином надати імпульс для зростання німецької економіки. Ми можемо бути частиною єдиних з Євросоюзом промислових ланцюгів видобування, переробки і постачання. Друга стратегічна вигода – це безпека і оборона. Україна має велику армію, у якої є унікальний бойовий досвід сучасної війни і яка вже воює за стандартами НАТО. Зараз наша армія прикриває східний фланг Європи і буде робити це і в майбутньому. Наше збройне виробництво набирає обертів. Спроможність українського оборонно-промислового комплексу вже на 2025 рік становить близько 30 мільярдів доларів. З Німеччиною маємо найбільше спільних підприємств в оборонній галузі. Мова йде про спільні проекти по ремонту і обслуговуванню бронетехніки та танків, виробництво сучасних БМП, систем протиповітряної оборони, ракет до них. Маємо також проекти щодо виробництва в Україні протитанкових гранатометів та протитанкових мін. І цей напрям має надзвичайно широкі перспективи. Наш оборонно-промисловий комплекс – це 800 підприємств і понад 300 тисяч працівників. Виробничі майданчики, висококласні спеціалісти, можливість виробляти надзвичайно широку лінійку озброєнь. Все це працюватиме на нашу спільну, підкреслю, спільну безпеку. Третє – це сектор цифрових технологій і кіберзахисту. Україна – лідер побудови цифрової інфраструктури, державних послуг. Ми наблизили державу до людей на відстань одного або декількох кліків. Один з найкращих у світі GovTech продуктів – це українська Дія. Нею користується понад 21 мільйон українців. Там доступні понад 150 сервісів. Отримання паспорту, реєстрація бізнесу, відкриття рахунку в банку і навіть шлюб онлайн. Одруження онлайн в режимі онлайн в цьому продукті. Ми маємо величезний досвід побудови цифрової держави 21 століття, готові ним ділитися з нашими німецькими партнерами. Наш IT-сектор – один з ключових драйверів національної економіки. Україна посідає друге місце за кількістю компаній в сфері штучного інтелекту серед країн Центральної і Східної Європи. Маємо надзвичайний потенціал в галузях Defense Tech, Med Tech, Biotech, EdTech та багатьох інших. Загалом плануємо довести частку інноваційних продуктів у ВВП країни до 15-20%, і все це може стати нашим спільним надбанням. Четверта стратегічна – агросектор, який, наголошую, не становить небезпеки або загрози для фермерів та аграріїв Німеччини та європейських країн. Навпаки, він відкриває нові можливості. Ми вже годуємо 400 мільйонів людей у всьому світі, а зможемо нагодувати понад 600 мільйонів. Це гарантує продовольчу безпеку в ризикованих регіонах Африки та Південно-Східної Азії. Ми допоможемо зменшити міграційний тиск на Європу і будемо сприяти соціальній стабільності в Німеччині та в інших країнах Євросоюзу. П'ята стратегічна
вигода – це наша енергетика. Сьогодні ми про неї вже згадували. Дякую німецькому уряду за лідерство в енергетичній допомозі. Німеччина внесла понад 360 мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України. Додатково 100 мільйонів євро буде спрямовано для відновлення нашої енергосистеми і ще 70 мільйонів євро на децентралізацію української енергетики. Це зараз. Але після завершення війни Україна має всі можливості бути великим енергетичним хабом. Маємо величезний потенціал розвитку атомної генерації та відновлювальних джерел енергії, що допоможе позбутися ЄС залежності від російських вуглеводнів. Особливий потенціал виробництва біометану – близько 10 мільярдів метрів кубічних в рік. Маємо найбільші підземні газові сховища в Європі ємністю понад 30 мільярдів кубометрів, які мають стати газовим сейфом Європи. Минулого року партнери зберігали в українських газових сховищах понад 2,5 мільярдів кубічних метрів газу. Після війни попит буде лише зростати. Шоста стратегічна перевага – це наша спільна логістика. Наявні 13 морських та дунайські порти, майже 170 тисяч кілометрів автодоріг загального користування, одна з найбільших в Європі залізничних мереж. Ми разом з вами можемо створити єдиний логістичний простір від Лісабону до Харкова, від Балтійського до Чорного моря, забезпечивши швидкий та безперешкодний рух людей і товарів. Транзитний потенціал України – це міст між Європою та Азією через Кавказ, в обхід Росії, а також вертикальний коридор від Балтики до Чорного моря. Сьома стратегічна перевага – це відновлення України, амбітний проєкт загальноєвропейського масштабу, де роль приватного бізнесу ключова. Відновлення будівель, відновлення енергетики, транспортної інфраструктури – все це потребує інвестицій. А спрямування заморожених російських активів на відбудову дозволить нам створити ефективні механізми державно-приватного партнерства. Vergoyte Indie Ukraine investiert, der investiert in ein zukünftiges EU-Mitglied. Мідгільдстат. Будь-хто, хто сьогодні інвестує в Україну, інвестує в майбутню державу члена ЄС. Ці слова канцлера Олафа Шольца, які він сказав з цієї трибуни, чітко акцентують на головній перевазі для потенційних інвесторів. Україна стане для ЄС новим виробничим майданчиком, арсеналом, енергетичним хабом, займе важливе місце в ланцюгах доданої вартості, в нових технологіях. Кожне інвестоване євро, кожна технологія, кожна ідея – це не просто вигідний бізнес, це внесок в наше спільне майбутнє на десятиліття вперед. Тож будемо разом, будемо сильні, будемо цілеспрямовані та послідовні. Бажаю усім учасникам форуму.